Чисту технічну перемогу здобув Жан Біленюк, Україна. На Кілимбе запрошується втішна сутичка, 61 кілограм, вільний стиль. Іван Білейчук, Україна, Джозеф Молнар. Венгрія. На ковре це победу одержал Магомед Санов, Азербайджан, и стал финалистом нашего турнира. Thank you.
Килим – це запрошується втішна сутичка, вага 86 кг. Децай Богдан, Україна. Вендегус. Найкраща охорона – це Шериф, підтверджено Українською народною премією. Компаній багато, а вибір один. Дякуємо українцям за довіру.